фраза з її уст не сходить майже ніколи. Оптимізму, який притаманній цій людині, лише вчитися. Її дух незламний, а віра гідна стати прикладом для багатьох. Ну, все нормально, як у всіх великих. Просто не надію, що буде все добре. У свої 25 років Оксана важить майже 30 кілограмів та має ріст дворічної дитини. Діагноз, який супроводжує дівчину від народження – остеопороз. Хвороба, яка вражає весь скелет, особливо кістки стегна, передпліччя і хребці. Навіть слабкий удар, наприклад, падіння на вулиці чи необережна хода, може призвести до перелому. Нещасні випадки у житті Оксани Франчук траплялися щороку. Були і ситуації, коли гіпс з ноги чи руки не знімали місяцями. У мене дуже кості м'які, я не знаю, як вони називаються, на локальці, напевно. От я можу впасти, нечайно можу зламати собі. От я була в Солодкині, віддихала. Там доска одна була не прибита, я рукою стала, і доска типу, зігнулася, моя рука туди впала, і в другу дошку втерлася, і я от цю руку зламала. Я була 2 місяці в гіпсі ходила, потім ще розробляла 2 місяці. Це було дуже ужасно. Оксана Франчук в сім'ї третя дитина. 2 сестри мають уже дітей. Живуть повноцінним життям і дякувати Богу радіє дівчина фізично здоров'я. Через свою ваду дитинства Оксана так і не вчилася у школі. Я сама вчилася писати, читати, малювати, рухати. Я все сама навчилася. Я до школи не ходила, але я все сама знаю. Трохи мені тато показував, мама показувала букви спочатку алфавіт. А потім я сама так почала вчитися. Мені ж хотіла знати все. Потім я ще мала їхати у Київ, було мене брали на типу вчитися на художника. Але мама що сказала, та ти маленька, що чого ти будеш там без нас, тобі буде важко. Якось, а я тоді думаю, та не треба, піду гуляти з дівчатами, наша мені тої учоби. Якось так не зауважила. Зараз би було класно, якби я пішла. Просто в мене на той розум був. Вона вчила алфавіт, разом з тим уже як ніхто інший малювала, шила та гачкувала. З 3 років її маленькі ніжки перестали розвиватись. Зараз у дівчини дитячий розмір – 30-й. І ходить вона на руках. Для прогулянок на дворі одягає взуття на руки та крихітні ноги. Ні, мені дуже зручно, я дуже можу на тут пішки піти на 9-й поверх. По сходах можу вийти. Мені так. Я дуже чисто одягаю на руки капці, собі одягаю. Ну, у мене штани все чисто, все акуратно. Куди мені треба, я собі йду таких нормальних ногами, я руками в мене, ну як, з цим проблем немає. Я раз була навіть на кришу спута. У нас така під, ну, під є, от, і там драбина. Ну, і, коротше, мені дуже цікаво було, що там на події. Ну, я забралася туди з сестрою. Мама так кричала на сестру, щоб я від не упала. Але я вирізла, все нормально. Страшний діагноз дитинства – не одна біда в Оксанки. Доля викликала на дуель життя чи смерть дівчину не раз. Двічі красуня з розкішним волоссям та золотими руками потрапляла в аварію. В першій необережній ситуації Оксана втратила здоров'я на 4 місяці та близького друга. Я була на дискотеці, курила раз своїм другом, ми поговорили, як ми мали зустрічати, вона купала. І от, і все договорилися, типу, як ми маємо зустрічати. Він пішов, взяв мотоцикл і їхав. Він був п'яний дуже. І їхав, коротше, він хотів показати, як він вміє їхати. І, коротше, мене візком зачіпає. Я перевертаюся, догори ногами падаю у мотоцикл з грудьми, потім головою взад. Чи мені дуже дихати не давало, мені дуже було погано. Не хотіли підняти, але мені не можна було трогати. То ми чекали, поки скоро поїде, десь 2 чи 3 години. Дощ іде, я в калюжі таке лежу. Хлопці боять, щоб я не простудилася. Вони мене так легенько під кришу, там все знімають з себе, ставлять. Мене так сильно телепало. Я думала, що я не вижила. Я просила Бога, щоб я вижила. Все нормально. Потім в лікарні була. Він навіть до мене не звертався, поки медицина не приїхала. А тепер до мене навіть не говорить. То, що я винувата. Друг. От, я заяву забрала, щоб його не судили. Ще один трагічний випадок стався рік тому. Їхавши зі швагром на базар, машина перекинулась. І на тендітну 30-кілограмову Оксану впали всі пасажири. Ані дихати, ані поворушитись тоді дівчинка не могла. Машина перевернулась. Мені було дуже погано. Всі мовчі нічого, тільки всі на мій бік попадали, сиділа біля вікна. І всі на мене такі великі, і одна мала. І це, і коротше, у мене ще лапа була переломана. І тут у клубі нога зламана. І голова тут розрізана була, трохи ніс був перелом відкритий. Ну, добре, що Вітя, коротше, швидко, ну,
всіх з машини повитягую, всі на мене лягли, я задихаюся кров'ю, типу, от якби топлюся. А вони лежуть, я не можу їх відтолкнути в себе, вони такі великі, їх троє на мене одну. Мене всі в лікарні дивувалися, що я така, ну, от там було тяжко дуже, коли в мене зуби рівнали. У мене щелепа перелом. І я там хотіла все терпіти, вони кажуть, як ти так хочеш, типу, ну. Я кажу, ну, щоб файно бути, треба, хоч тяжко було, але я хотіла, щоб бути файно. Інвалідом дитинства ніколи ніхто, та й сама Оксана себе не називає. Без комплексів, депресій та розчарувань вона, незважаючи ні на що, гордо йде вперед. Бог наділив її вмінням творити чудеса. Руками, якими ходить, вона порається по господарству, малює, шиє та гачкує. Щоправда, з руками все рідше і рідше. Важка ноша Оксанки, її старенька та немічна мама, яку до нестями любить дівчина. Я допомагаю, переводила, поправила. Чекай, я поправлю височку. Я хочу бути якась така особлива. І я беру собі в'яжу. Потім до мене декуди хто підходить і каже, де я купляю собі одяг, тому що в мене таких усіх. Я кажу, я сама. От я собі сама шила цю костюм. Червоний такий. Стараюсь просити Бога, щоб мені допомогли. Ну, сама стараюся сили набирати, щоб мені як сама себе підбадьорю. От так от сиджу коло мами, теж мені дуже важко. Вночі вставати, не спати, за мамою дивитися. Потім їй, ну, треба її помити, їсти дати. Але я деколи сестру прошу, вона посидить з мамою, поїду коло неї, віддихну. Або на дискотеку піду з дівчатами, там трохи розвіюся, тому що вдома дуже погано сидіти. Найголовніше хобі та, мабуть, найулюбленіше – це перукарська справа. Років 10 тому Оксана вперше зробила зачіску своїй подрузі, яка виходила заміж. Відтоді навчилася стригти, робити макіяж та манікюр. Має своїх постійних клієнтів і невеличку міні-перукарню вдома. Головні та бажані люди в кріслі Оксани – рідні й друзі. Це Людка наша, її на випускник була. Я так переживала, у мене там в місті, я ж коло мої, там багато перукар. І я думаю, щоб на мене було гарно, щоб не було гірше від усіх, то я пішла подивитися, на мене було найкраще. Там всі взагалі такі зачіски були. Після того почали мене замовляти, коли не б я робила, але я не можу, бо в мене все пропадає, що мені треба їхати додому. Приїду на пару днів і треба їхати. У мене немає жодних знайомих таких, як вона. Вона саме найоптимістична і життєрадісна людина. Вона, перш за все, не нервується, вона хоче все рішити спокійно і в неї це виходить. Такі люди, як Оксанка, ніколи не впадають у відчай. Вони знають ціну життя. Їм не потрібно співчуття чи допомога, слава та тріумф. Вони творчі, життєрадісні і, як ніхто інший, вміють по-справжньому жити. Героїня нашої програми не відмовляє собі ні в чому, адже така, як усі, гордо заявляє дівчина. У мене теж були хлопці, я з ними гуляла, зустрічалася, дуже хотіла жениться. Ну, я не хотіла, просто я їх не любила так, як ну, я би хотіла. Ну, він класний, він дуже ухажував за мною, дуже-дуже. Просто ну, щось не то, ну, я не відчувала до нього то, що не відчуваю до мене. Ну, було таке пару випадків, що стрибало випадки, таке серйозне. Мама все дуже боялася, щоб я не вийшла заміж, бо на кого вона буде. Ну, трохи за маму, типу, ну, за маму лишалася дому. Її вольовитість та сильний дух не зламає ніщо. Для багатьох рідних та знайомих Ксюша, так називають її друзі, приклад мужності. Я ціную життя. Я порадила, щоб вони були більш веселими і ну, от, раділи життю, що вони здорові. Якщо б я була здорова, то було ого, було б дуже класно. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.